Вітаю вас. Нещодавно були на Подолі. Зараз ми біля посольства Російської Федерації, де відбувається, ну, судя по плакатам, мітинг на підтримку Навального. Честь не має на цю свободу Олексію Навальному. Ну, коротше, це мітинг саме на підтримку Олексія Навального. Щиро проти російської влади і за людей, які з нею борються. I'm against the Russian government. Ну. А вас поплатило російське посольство! Воно все! Рива та Україна! Я у школу давно, блядь! Рива та Україна! Тебе російське посольство заплатило! Ну от, мітинг на підтримку чергового росіянина завершився дуже швидко. Дівчину втрапочте. Так а що, в Москві деньги прийшли на провокації? Поддержку Путіна, да? Навальний то сука і підарас! Крим – це Україна! А ти провокатор! Ти на Росії працюєш! Ми на Росії працюємо! Ви! Ми на Росії працюємо! А тому що нужно свергати російською властью! Ви його поддержите! Чем быстрее рухнет российская власть, тем быстрее Крым вернется в Украину! Это долбоёб спорник, поддерживать! Чёрт, сука, русский! Ты кого поддерживаешь в воюющей стране? Кого ты поддерживаешь в воюющей стране? Я поддерживаю Украину, я поддерживаю, понял? Сука, 7 лет пацаны гибнут! А правильно! Ты пришёл, сука, русского черта сюда поддерживать, блядь! Причём для чего? Баранцы! А ты Путина поддерживаешь? Да, Путина не поддерживаешь! А ты пришёл, сука, Путина валять! За последнюю неделю... Пидорас ты ебать! Я топа, ебать, два человека, я не хотел вспомнить! Путина нужно! Путина нужно! Путин хуйло! Навальный хуйло! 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 Нате, долбоёб! Героям слава! Верь ворога! Понад усе! Понад усе! А тебе это не нравится же слово Украине? Уберите его нахрен! Давай! Уёбывай отсюда! А ну-ка! Давай! Уёбывай отсюда! А ну-ка! Давай! Уёбывай отсюда! Извините, браваза. А кто из вас в зону АТО ездил? Вы тут девочка... Уберите его нахрен, блин, ну это же провокатор! Уберите его нахрен! Ты что, сука, бля, я с Крыма снимался на 14-м! Чтоб ты педрила здесь, сука, с грязными стоял, бля! Гнида, бля! Иди сюда, бля! Пидорас, бля! Кто нахуй не ездил никуда, бля? Навальный! Навальный! Было! Навальный! Было! Навальный! Было! Друзі, ну, в принципі, вибачте за такий емоційний зрив трошки, тому що російські мислі-віруси, вони нам спробують... Яка опозиція на Росії? Опозиція на Росії вже давно мертва. Всі притомні люди чудово розуміють, що розкручується новий проєкт, нового справжнього росіянина, з котрий буде замірювати Україну, і винуватим захочуть зробити Путіна.
Але в війні проти України винуват не тільки Путін. Путін уособлює весь російський нарід в своїй масі. Саме нарід Росії сформулював запит шовіністичний. І Путін його тільки реалізував, надаючи злочинні накази на вторгнення в Україну. Це розуміють усі притомні українці, усі патріоти, і оці наратива спілкування з росіянами, я не маю на увазі оцих людей там, котрі, звісно, зазомбовані, знаходяться в важкій ситуації, не знають, що робити зі своєю країною, вони щиро переживають, і їм дають чергову конфетку, їм дають Навального, і це начебто їх від чогось спасе. Не спасе вас Навальний, вас може спасти тільки покаяння за ваші злочини. За злочини, котрі створив не тільки Путін, а увесь наш російський народ, підтримавши його. Якщо Україна! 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 Україна!